Молекулярно-генетичним методом проведено дослідження 36 випадків. На сьогодні встановлено 3 коронавірусні інфекції, це серед мешканців Дніпра у 2 випадках, і 1 випадок в місті Кривий Ріг. На сьогоднішній день в місті Кривому Розі проведена відповідна робота для з'ясування всіх контактних, а також проведені заходи по самоізоляції контактних осіб. Крім цього, встановлено ще 5 випадків, які викликали вірус грипа А H1N1 свиний. Всі інші дослідження показали негативні результати. Хворі із міста Дніпра на сьогоднішній день отримали негативні результати дослідження на коронавірусну інфекцію. Через день, якщо буде повторно встановлено теж негативні результати, то хворі будуть виписані з лікарні. На сьогодні ситуація на Дніпропетровщині стабільна. Маємо 3 підтверджені випадки на коронавірус. Сьогодні була проведена селекторна нарада з прем'єр-міністром України, Міністерством охорони здоров'я і головним санітарним державним лікарем України щодо визначення додаткових госпітальних баз і заходів по протидії коронавірусу. Ми маємо чіткий план, що ми робимо, і наразі наші обсерванти чи артисти опери і балету, які знаходяться в обсервації, знаходяться в дуже доброму стані. Ми плануємо до 1 квітня виписати їх вже на самоізоляцію додому, тому що їхній стан здоров'я це дозволяє, вони себе почувають добре. Щодо наявних 2 госпітальних баз у Кривому Розі і у Дніпрі, ми маємо повне матеріальне забезпечення для протидії коронавірусу. Це і експрес-тести, що були надіслані вчора на обидві бази, це 1500 експрес-тестів в Кривому Розі і наразі 1700 експрес-тестів у Дніпрі. Це і маски-респіратори FFP2 і FFP3, більше 1000 у кожній з лікарень. Це і маски хірургічні, які ми надіслали, більше 90 тисяч у кожну лікарню. Тобто можна сказати, що всі 2 госпітальні бази повністю забезпечені для протидії коронавірусу.